Християнське життя полягає не тільки на зовнішньому заковуванні Божих і церковних заповідей, але полягає передусім на надприродному житті з Божої благодаті. Через Божу благодать християнин є членом містичного Христового тіла. Через Божу благодать його тіло і душа є храмом Святого Духа. Божа благодать дає християнинові Боже синівство, дає право до вічного спасення і нагороди за кожне добре діло, виконане у стані освячуючої ласки.